Цей дим на горизонті здіймається в нещодавно звільненому Урожайному. Нашим воякам там вдалося закріпитися, але росіяни вперто хочуть повернути втрачене. На хлопців летить все смертоносне залізяче, яке мають на озброєнні окупанти. Цей розрахунок важкого міномета 38-ї бригади морської піхоти готується до бою. Хлопці прикривають своїх побратимів. По кілька разів на день росіяни кидаються в контратаки і не дають піхоті закріпитись. Їм не сподобалося, що Урожай не взяли там, да? Ну, звісно, не сподобалося. Кому сподобається таке, що ми відбили. Нічого, скоро ще оце відіб'ємо, так що буде все нормально. Дивлюсь, ну... Чути, арта не змовкає тут. Та тут постійно, тут днем і вночі, бо зараз ще тихо дуже навіть. Основна ціль міномету – ворожа атакуюча піхота і броньована техніка. Цілі для розрахунку знаходить і коригує безпілотник. Заледве аеророзвідники помічають рух, одразу звучить команда до бою. Ми готові, можете починати. Плюс. Давай, одна міна, вогонь. Давай. За 2 місяці українським військам у цьому районі вдалося звільнити майже 10 населених пунктів. Намагаючись зупинити наш наступ, росіяни не лишили від сіл та селищ і каменя на камені. Морський піхотинець на псевдо Ахіллес каже, цей напрям для окупантів вкрай важливий, тому російське командування із життями своїх бійців просто не рахується. Контратаки йдуть постійні, дуже багато резерву, але це нам... Ну, в принципі, ми готові до цього і відсікаємо всі резерви, всі контратаки, стримуємо ворога на тих позиціях, яких відбили противника. Воюємо з досить сильним ворогом, у нього свої є резерви, але відчувається так, що йде послаблення на деяких ділянках і навіть знаємо, що є переміщення більшого резерву на цей напрямок. Ці двоє морських піхотинців теж очищують українську землю від росіян, щоправда, вже на звільненій від ворога території. Тутешні села, поля та посадки буквально завалені трупами кремлівських солдатів, і їх треба прибирати. Перед виходом Максим готує кішку і довгу мотузку. Це знаряддя вкрай необхідне для такої роботи. Не говорю, що вони замініровані, але кацапня таки люблять. Ці роботи з евакуації тіл поблизу лінії фронту, де ще навіть не побували сапери. Кожен крок тут має бути виваженим і обережним. Тіла у камуфляжі важко помітити в кущах та високій траві, але їх виказують розкидані поряд речі та нестерпний трупний сморід. Він тут буквально скрізь. Коли знаходять російського солдата, хлопці спочатку його стягують кішкою, а потім уважно оглядають. Тіло треба ідентифікувати. Ні? Та й там ні. Ні. Та видно, що... Ну ви ж як ініціюєте, значить. Ну, я ж кажу. Нема документів? Нема. Документи у загиблих росіян трапляються нечасто. І це погано, каже Максим, бо такі тіла обміняти дуже важко. А саме для цього він їх і збирає. Буває таке, що вони навіть роблять замовлення для якогось офіцера, вказують точку, але це так. Більше для обміну, маючи наших загиблих, на тій стороні ми можемо обміняти на нього. Тому раді цього і робимо. Роботи у хлопців чимало, адже скільки загиблими втратила ворожа армія під час нашого наступу достеменно невідомо навіть самим росіянам. Деякі тіла зараз не те, що ідентифікувати, а навіть зібрати докупи неможливо. На вколишніх полях тіл ще більше, але іти без саперів туди ніхто не ризикне. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці, телеканал Інтер Марафон. Єдині новини.